Всім привіт! 11 серпня. Вчора у нас тут була виборка томатів, був один заказ, тому зірвали все, що було. Залишились такі тільки буреньки, знаєте. Тому сьогодні вирішив вже записати повне відео, бо чомусь так виходить, що це перша теплиця наша, яку я майже не знімаю. Не знаю, чого так виходить. Можливо, знімаю там, де більше робимо. Це там біля огірка. Тому сьогодні вже вирішив записати. Покажу те, що в мене тут залишилось. Ну і в кінці покажу, чим я буду обробляти для профілактики від всяких там хвороб. І так, поїхали. Перші китиці майже пусті. Де-не-де там по одному помідору в нас. Під верхом. Трішки більше. Ось, мабуть, хтось пропустив, не зірвав. Отакі були. Отак все зірвано. Виборку вже давно робимо. Головне, знаєте, що мені подобається? Те, що вони спінуть якось так не всі зразу масово. А так, знаєте, потихеньку, потрошку. Це класно тим, коли ти їдеш на ринок і ти там не можеш продати багато. Не завжди беруть там оптовики і що там все. Ну, так що ти там набрав собі, скільки треба. Відвіз, продав. Не продав, залишилось. Продав на другий день там, да. Так що, ну, ви зрозуміли. Ось такі томатики. Ось зовсім зелена, дивіться. Геть зелена. Ось така. Верхи я зарізав, геть усі. Всі верхи зарізані. І листя, де немає, наприклад, ось китиця пуста, листя зрізано. Ну і пасинки теж. Головне, щоб спіли вони поспіть, бо в мене якийсь рік навіть мороз приморозив. Так вони довго сиділи тут. Такі класні. От під верхом дивіться аж. Листя теж прибрав. Там де одне, де два. Там де воно не потрібне, там і прибираємо. Можливо, якщо буде отак холодно, як у нас зараз, або мало сонця, то зніму волокно. Тому що як пекло, я його так почепив, і досі воно тут висить. Такі томати, це те, що все залишилось. Низом пусто. Ось там, де ми рвали. Там теж все зелене. Теж обрізано. Так, зараз покажу, чим я оброблю. Не буду довго затягувати. Особо тут нічого такого. І так, дивіться. Сьогодні, можливо, завтра оброблю йодоцидом. Це від хвороб. Просто для профілактики. Хай буде. Знаєте, воно не зашкодить. Даємо 50 мл на 10 літрів води. Якщо вам 10 літрів води багато, ділите. Дайте 25 на 5 літрів води. Да і все. Ось так. Так що, друзі, всім дякую. Слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде. Як завжди, всім пока.